Як вас звати? Петро. Павліна Павлівна. Я Павло Іванович. Люди з такими іменами зібралися сьогодні на подвір'ї Катедрального собору апостолів Петра і Павла у Чорткові. В рамках святкування Дня міста усі вони встановлюватимуть національний рекорд. Тому навіть найменші мешканці про це знають. Я прийшов сьогодні на рекорд. Для фіксації результату приїхали представники національного реєстру, в результаті чого встановили рекорд України. Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації. Зафіксовано 143 людини з іменем Петро, зареєстровано 92 людини з іменем Павло і також зареєстровано ще жіночі імена – дві Павліни, дві Павлини і одна Петрунеля. Загальна кількість людей, які були зафіксовані тут на площі під час перерахунку, за уточненими даними, становить 229 осіб. Своїми іменами сьогоднішні іменинники пишаються, адже кожного назвали на честь найближчих їм людей. Мене назвали батьки. У мене два діда були Петрами. І думаю, що це на честь, певно, їх так і назвали мене. Петро – це скеля. Перекладі з давньоримського. Думаю, що кожен повинен відповідати своєму імені. Мама прибрала таке ім'я, бо мій тато пішов на війну. Пішов 14 травня, 9 травня, а я 14 народив. І тато мій не вернувся з війни. В честь діда. Мама колись хотіла, щоб тато його називався Павлік. Родився на Івана і не вийшло Павлик. А так ми вирішили, що як буде син, то буде Павлик називатися. Та зізнаються, що радо долучилися до такої ініціативи. Хороша ініціатива. Так, зібрати всіх Петрів, Павлів. Якби то більше з Чортківського району, то було б ще більше, певно, якщо б всі з'їхалися. Для чортківчан це вже не перший встановлений рекорд. Проте до втілення наймасовішого теж готувалися. Ідея виникла нашої колеги з міської ради Альони Ніяськіної, яка запропонувала спробувати це зробити. Ми довго готувались. Це були важкі дні, тому що ми вивчили, скільки нас зареєстровано таких осіб, людей. Потім ми запросили всіх персонально, ми хвилювалися, чи всі є в Чорткові. Звичайно, ми не всі є, багато людей за кордоном, багато відряджені. Не всі прийшли, але ми очікували більше 100. Слава Богу, зібралося 228. Такою незвичною подією самобутнє місто на Тернопільщині відзначило 496 років надання Чорткову магдебурзького права. В рамках святкування на місцевому футбольному полі також відбувся турнір за участю СК «Креста», Національної збірної України ветеранів, міських голів, зірок та представників бізнесу футбольного клубу «Маестро».